На фонтані 18-й трамвай зіткнувся з фурою. ДТП трапилось приблизно о 10-й годині ранку в районі 8-ї станції Великого Фонтану. Вантажівка намагалася проскочити перед трамваєм через рейки, але не встигла. Вагон врізався в кабіну та відбив частину бампера фури. На годину рух електротранспорту було припинено. Унаслідок інциденту ніхто не постраждав. У трамвая пошкоджене лобове скло.